Про оперативну ситуацію на Одещині розпитаю в Олександра Харлова, заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, більше про наслідки нічного удару росіян по Ізмаїльському району. На жаль, останні дві доби ворог вдається до масованих дронових ударів Одещини. Під прицілом ворога наразі впродовж двох діб був Ізмаїльський район, південь нашого регіону. Вчора та сьогодні вночі росіяни обстрілювали за допомогою понад 2 десятків бойових дронів. Під прицілами опинилася припортова інфраструктура та прикордоння цього району. За 2 дні, на жаль, було поранено 5 осіб. Їх життю та здоров'ю нічого не загрожує. Їх госпіталізовано, медики надають всю необхідну допомогу. Правоохоронці роботають на місці, фіксують сліди російських злочинів. Напередодні ворог також атакував Ізмаїльський район. Поранені 3 людей. В якому вони стані зараз? Яких руйнувань завдали ворожі атаки? На жаль, як я зазначив раніше, ворог завдав руйнувань припортової інфраструктури та постраждали декілька будівель житлової забудови. Люди, які постраждали внаслідок цих жахливих подій, знаходяться в лікарні. Стан здоров'я їх стабільний, їх життю наразі нічого не загрожує. Медики надали необхідну медичну допомогу. А ЗМІ повідомляли, мовляв, під час цих 2 атак російські дрони залетіли на територію Румунії. Сьогодні у повітряних силах також повідомили, що 3 безпілотники перетнули кордон румунський. Що відомо про це? Да, дійсно, є така інформація, що на березі Дунаю уламки ворожих дронів знайшли сьогодні румунські військові. Попередній шахет впав неподалік від села Плауру в Румунії, яке знаходиться навпроти міста Ізмаїл Одещини. Відомо, що в ніч на 25 липня румунам довелось піднімати навіть винищувачі у повітря, але, як ми бачимо, на жаль, це не завадило російському дрону їх оминути. Бухарест вже повідомив про інцидент, відповідно, союзників. Минулого разу аналогічна ситуація мала місце ще у березні поточного року, коли російський дрон «Шахет» пролетів по території, які перебувають в альянсі НАТО. Тоді уламки дрона зайшли біля населеного пункту Брейла, де безпілотник впав на сільськогосподарську ділянку. Такою інформацією ми володіємо наразі. Пане Олександре, рік тому росіяни обстріляли історичний центр Одеси, зокрема Спасо-Преображенську катедру. Хто допомагає з її відбудовою, з відновленням інших, можливо, пошкоджених пам'яток архітектури? І як відбувається процес? Да, дійсно, це дуже важливе місце, дуже важлива пам'ятка архітектури для всіх одеситів, навіть для мешканців нашої держави та іноземних партнерів. У Свято-Преображенському соборі в Одесі, пошкодженому російськими терористами, вже за рахунок пожертвування одеситів частково відновлено його. Ця робота постійно триває. І також майже 2 місяці тому була підписана міжурядова угода з італійським урядом щодо відновлення пам'ятника архітектури центральної частини Одеси, які охороняються ЮНЕСКО, в тому числі туди попав і Свято-Преображенський собор. В Одесі, попри війну, пляжний сезон, він в розпалі. Розкажіть, будь ласка, що з безпекою пляжів і чи є укриття, чи вистачає їх на всіх в разі тривоги? Наразі на виконання відповідного розпорядження очільника обласної військової адміністрації дозволено відвідувати 12 пляжів в Одеській області. Один із них знаходиться в Ізмаїльському районі, 11 пляжів знаходяться в Одеському районі. Саме ці пляжі вони витримали, були перевірені відповідними службами, фахівцями, нашими рятувальниками, комунальними службами. На предмет безпекових заходів вони їх витримали в повному обсязі, тому було дозволено людям відвідувати ці пляжі для безпечного їх відпочинку влітку. Як я люблю казати, ніщо так не наштовхує на думки про зиму, як відпочинок у спеку на пляжі. Тому запитаю наступне. Як триває підготовка області до опалювального сезону? Він ж буде.
Безумовно, я вам скажу, що підготовка до опалювального сезону 24-25 років розпочалася ще наприкінці минулого опалювального сезону, тобто на початку цього року. Цей процес він не припиняється взагалі, ні на мить. Ми розуміємо, що через ворожі атаки Російської Федерації зима не буде простою. Отже, наші енергетики, комунальні служби роблять все можливе і неможливе, аби пом'якшити умови для людей під час опалювального сезону. Зокрема, наразі стоїть питання щодо забезпечення Одеси газопоштовими установками. Реалізується низка різноманітних програм допомоги підприємцям, ОСББ і таке інше. Робота ця продовжується постійно, не зупиняється ні на мить. Ну і наостанок хочу запитати, як триває підготовка до нового навчального року, скільки ще шкіл області зможуть відновити очне навчання, що зі шкільними укриттями, адже ну ситуація серйозна, вже навіть ЮНІСЕФ, дитячий фонд ООН сигналить, що в Україні діти вже ще від ковіду сидять і вчаться заочно. Чи буде можливість вчитися очно? Так, наразі триває активна підготовка дітей до навчального сезону. Ми намагаємося зробити всі умови для того, щоб якомога більше шкіл Одещини працювало в офлайн режимі, щоб дітки безпечно відвідували навчальні заклади. Наразі будуються нові укриття, інспектуються діючі, приводяться до ладу діючі також укриття. І не лише ці питання вирішуються, і питання навіть забезпечення належно транспорту діток для того, щоб вони комфортно і безпечно їздили від дому, від оселі до школи. Пане Олександре, дуже вам дякую за вашу роботу, за ваш час, за цю розмову. Зичу вам і жителям області спокійної ночі, якщо це буде така нагода. Дякую вам. Олександр Харлов, заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. На все добре.